Вітаю! В ефірі інформаційні деталі п'ятниці. У сьогоднішньому випуску про таке. Будні на війні. В інтернеті з'явилось відео побуту бійців 128-ї на Сході. Без стопів. Ви теж помітили, що на закарпатських залізничних переїздах прибрали обмежувальні знаки? Ми знаємо чому. Ми обстежили ці всі переїзди, на кожен переїзд ми розглянули, кожен переїзд зупинились, подивились, кожен переїзд склали окремо акт і визначили там доцільність. Прийшли до такого висновку, що на Ужгородській дистанції колії на 35 переїздах можна зняти знаки стоп. Що з притулком для тварин? Наші журналісти покажуть, на якій стадії будівництво. У мережі з'явилося відео, де бійці Мукачівської 128-ї піхотної бригади розповідають про свій побут на передовій та ситуацію в зоні АТО. Чоловіки ведуть спостереження у першій лінії оборони. Головне завдання, кажуть, не пропустити противника у Біловодськ і Широке. Облаштування позиції 128-ї займається Харківська обласна адміністрація. Але поки вони не готові й наполовину. У хлопців є польова кухня, їжу готують самі. А ще мають чотирилапого охоронця. А їжу вам привозять? Звісно. От, а провозять як? Крупи провозять чи овочі? І м'ясо, і сало, і крупи, і тушонку. А заслужених добових виплат бійці 128-ї бригади не отримали досі. Через помилки в документах, кажуть у Міноборони. Мовляв, військове командування частини відправило до штабу АТО документи з численними помилками. Тому їх повернули на доопрацювання. Нагадаємо, нашим військовим мали виплатити 1000 гривень за кожну добу участі у бойових діях. На ротацію в зону антитерористичної операції сьогодні відправили чергову групу закарпатських міліціонерів. Вони замінять своїх колег на бойовому посту в Донецькій області. Благословив бійців у далеку дорогу вже традиційно військовий капелан отець Іван Ісайович. Загін проходив вишкіл на базі Шипка, що в Мукачівському районі. Керівником призначено начальника Іршавського райвідділу міліції. Без стопів. На 35 залізничних переїздах Закарпаття демонтували знаки стоп. Зміни тільки на регульованих ділянках, пояснюють залізничники. З часу демонтажу пройшов уже майже місяць, але водії ще досі не звикли. Як прижилася новація і чи була доцільною, дивіться у сюжеті. Віталій Книж працює черговим на залізничному переїзді вже не перший рік. Чоловік знає на чуток. Саме переїзд – одна з найнебезпечніших ділянок на залізничному шляху. От тільки кількість ДТП часто залежить не від накопичення попереджувальних знаків, а від уважності та відповідальності самого водія. Наші інструкції написані кров'ю людей. Так є. Порушень багато. Хто має совість, не порушує. На ті знаки стоп, якщо людина має совість, вона зважає без знака стоп. Подивиться вправо, вліво, тоді їде. У нас стоїть, от бачите, кирпіч, знак. В'їзд заборонений, переїзд односторонній. Звідси їдуть, Загаріна. Знаків поменшало, а чи побільшало спостережливості? Саме на більшу пильність закарпатських водіїв розраховували залізничники, демонтуючи знаки стоп на кількох переїздах. І хоч усе відповідно до правил та інструкцій, а зміни тільки на регульованих ділянках, там, де вже є світлофорна і звукова сигналізація, новації відбувалися не одразу, лише після кількамісячного процесу – від обстеження до власне демонтажу. Ми обстежили ці всі переїзди, на кожен переїзд ми розглянули, кожен переїзд зупинились, подивились, кожен переїзд склали окремо акт і визначили там доцільність. Прийшли до такого висновку комісійно, що на Ужгородській дистанції колії на 35 переїздах можна зняти знаки стоп. За місяць без знаків стоп жодної ДТП на залізничних переїздах, інформують в автоінспекції. І додають, новації тільки на користь не лише водіям, бо не виникає заторів і економиться пальне, а й навіть дорожньому покриттю. Для безпеки дорожнього руху, комфорту для учасників дорожнього руху, а також, щоб не пошкоджувалось дорожнє покриття, передбачається, що на регульованих
підкреслюю, на регульованих залізничних переїздів знаки стоп можуть бути не, ну, можуть не встановлюватися. А от громадські активісти відсутності багатьох звичних знаків здивувалися і навіть забили на сполох, мовляв, демонтували невідомі. Та врешті виявилося, усі зміни погоджені та не один раз перевірені. І не такі вже й незручні новації для самих водіїв. Тобто не треба водію ставати, зупинятися, дивитися, чи є цей локомотив. Тобто якщо локомотив їде, вмикається автоматична сигналізація, червоне світло, це видно. Це по-перше. По-друге, як я вже казав, складач поїзду може йти перед локомотивом, щоб додатково привернути увагу водія, що, ну, ще більше буде засторогою, ну, щоб не сталося якоїсь біди, ДТП або щось таке. За 10 років на залізничних переїздах Ужгородської дистанції колії трапилися 12 випадків ДТП. Усі з вини водіїв автомобілів. Тож залізничники і даївці не перестають нагадувати. Головне на переїздах, навіть на незавантажених, максимальна уважність. «Укрзалізниця» пустила до Ужгорода додатковий потяг з Києва. З 10 липня почав курсувати потяг номер 207-239 за маршрутом «Київ-Ужгород». Рейс відправлятиметься зі столиці по п'ятницях о 17:30, а в зворотному напрямку – по неділях о 20:20. Потяг проходитиме через станції Козятин, Вінниця, Хмельницький, Тернопіль, Львів і Мукачево. Чотирилапий без хатьки. За підрахунками громадських організацій, в обласному центрі від 800 до кількох тисяч безпритульних котів і собак. Обіцяне будівництво притулку пробуксовує із року в рік через брак коштів. Тож поки щасливчиків забирають небайдужі ужгородці або ж волонтери. Але їхні можливості вкрай обмежені. То скільки ще чекати на відкриття притулку для тварин, ми дізнавались. Вона потрапила в аварію, і якби не волонтери, тварина б загинула. Зараз має тимчасовий дах над головою та їжу. Але собака все одно сумує. Нині громадська організація «Допоможе другу» розміщує в тимчасових притулках кілька десятків собак та котів. Основний напрямок роботи – стерилізація. До будівництва нового притулку голова організації Віра Романова ставиться скептично. Переконана, аби утримувати таку установу, потрібне безперебійне фінансування. А волонтерських коштів завжди бракує. Підвозка їди, обслуговування тварин, охрана цього приюту. Это сотрудничество с врачами, это должны приходить люди выбирать животных, добраться туда сложно, особенно когда сезон дождей. Это как мини-завод, понимаете, его надо запустить, и он должен работать. І я вважаю, що так запустити і обслуговувати – це може тільки город. Та обслуговувати притулок місто не збирається. Обов'язки утримання міська влада повністю переклала на волонтерські плечі. Громадська організація «Барбос» погодилася на такі умови. Свого притулку немає, понад 50 собак та ще більше котів перебуває на перетримці у волонтерів. Тому всі в притулок не помістяться. І скільки коштів потрібно буде для догляду та утримання тварин – важко уявити. Приют решит частично эту проблему, но не полностью. Вы знаете, особо выбирать не приходится. Где дали территорию, спасибо и на этом. То есть мы не привередливые, главное, что есть территория. Мы в своих силах уверены. Нині будівництво притулку для тварин в Ужгороді ще триває. Перше приміщення для утримання собак готове, розраховане на 30 тварин. Майже закінчили і адмінбудівлю. Тут буде спеціально обладнане робоче місце для ветеринара та інших працівників. Вартість об'єкту вже потягнула на мільйон. Планується звести ще 64 вольєри. Кожен, у залежності від розміру тварини, зможе вмістити 2-3 собак. Сьогодні тут 14 вольєрів, по 7 з кожної сторони. 2 вольєри передбачено для кішок. Були там певні, з початку року, певні проблеми з фінансуванням. Коли відкрилося фінансування, то, чесно кажучи, кошторис був зроблений попередні в 13-му році і, м'яко кажучи, не відповідають сьогоднішнім цінам. Нагадаємо, триває будівництво вже рік, а обіцянки від міської влади звести притулок лунають з 2012-го. Обіцяти продовжують і нині, але точних термінів назвати не можуть і досі. Залишайтесь з нами, далі стислий огляд інших актуальних новин. Субсидії не отримує навіть 10-та частина українців. Такі розрахунки зробили в Міністерстві соціальної політики. Під час прийняття держбюджету Кабінет міністрів розрахував, що до кінця року до системи субсидій буде залучено 3,5 мільйонів українських сімей. Наразі ця цифра трохи більше мільйона.
В одному з дитячих таборів на Ужгородщині прокуратура виявила порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням. У таборі перебуває 146 дітей та ще 450 планують оздоровитися цього літа. Правоохоронці ж кажуть, табір швидше за все закриють. Ми продовжуємо. Попереду ще багато цікавого, зокрема про таке. Друга зміна для молодшої школи. Батьки проти. В управлінні освіти кажуть, підстав забороняти таке рішення дирекції школи нема. Це взагалі неправильно, дана ситуація і дана друга зміна і для дітей, і для батьків. Це порушення і всіх норм, і плюс роботи батьків, і роботи діток, ні гуртків, ні секції, ні нормальної, ненормального навчання, ненормального харчування. Якщо не хочуть з нами рахуватися, то ми все рівно доб'ємося свого. Стерильно дорівнює безпечно. На прийомі у стоматолога перевірте, чи все продезінфіковано. Ми розкажемо, як. Ветеран-марафон. Закарпатський 57-річний бігун – один з найшвидших у Європі. Вступна кампанія 2015 розпочалася. 10 липня закарпатські виші починають приймати заяви та документи на денну форму навчання. Цьогорічна вступна кампанія проходить вперше за новим законом про вищу освіту. Абітурієнти можуть подати одночасно максимум 15 заяв – до 5 вишів і на 3 спеціальності в кожен. Також можуть позначити, де хочуть навчатися найбільше. Заява з пріоритетом номер 1 – найбільш бажаний варіант, номер 15 – найменш бажаний. Крім принципу пріоритет, новими правилами визначено, що виші самі визначають, яким чином вони враховуватимуть середній бал атестата випускника. Закон також впроваджує новий механізм розрахунку конкурсного бала, через що не прийматимуться сертифікати ЗНО, отримані в попередні роки. Завершиться вступна кампанія 15 серпня. Друга зміна для четвертокласників. Новина про те, що майже сотня четвертокласників п'ятої школи навчатимуться у другу зміну, приголомшила батьків. Учням початкових класів і не без того важко. Не встигли вони адаптуватися до нових умов, аж тут подвійне навантаження. А стурбовані батьки вже збирають підписи проти післяобіднього навчання. Олена Остапчук продовжить. Ніякої другої зміни. В один голос стверджують батьки. Без попередніх обговорень і погоджень їх поставили перед фактом. Повідомили новину класні керівники. Я розумію, що не можуть, але наші діти втрачать навчання за рік, бо воно піде на ноль. Да. Мама двох донечок Наталя з осені планує віддати молодшу до садочка, відтак виходити на роботу. Тепер навіть не уявляє, як встигатиме. Школа, садочок, гуртки, уроки та домашні завдання. Ще й на додачу, саме у четвертому класі на дітей чекає, по суті, перший екзамен в житті – державна підсумкова атестація. Це взагалі неправильно, дана ситуація і дана друга зміна і для дітей, і для батьків. Це порушення і всіх норм, і плюс роботи батьків, і роботи діток, ні гуртків, ні секції, ні нормальної, ненормального навчання, ненормального харчування. Якщо не хочуть з нами рахуватися, то ми все рівно доб'ємося свого. Проти випробування школярів другою зміною батьки учнів усіх трьох класів. Одностайно. Ініціативна група збирає підписи. Уже готова колективна заява. Шукали причину такого рішення в школі, але чіткої відповіді так і не отримали. Підійшли до школи, до дирекції школи, щоб дізнатися, в чому справа. На місці був заступник директора, і він нам сказав, що їх заставили набирати ще додатково ще два класи. Він конкретно нам більше нічого не міг сказати. Конкретних відповідей не вдалося почути і нам. Директор у відпустці, заступник теж не на місці. Ми поговорили з Романом Буйчуком телефоном. Алло, Роман Юрійович, доброго дня. Турбує журналіст 21 каналу. Прошу, я не в школі. Пізніше перезвоніть. Стосовно коментаря, хотіла запитати, чому так сталося, що дітей переводять у другу зміну? Ви мені зможете прокоментувати? Що, я не маю часу. Дзвоніть, нічого не зробити. Управління отакої, а хіба рішення про затвердження другої зміни приймається управлінням освіти? Оксана Бабунич переконує, бути другій зміні чи ні, вирішує кожна школа окремо. Управління освіти лише погоджує, і нині режим роботи п'ятої школи ще не затверджено. Адже до кінця літа вона, як і інші навчальні заклади, ще приймає заяви на навчання. Жодного нормативного документа,
який би забороняв організацію другої зміни, не існує. На сьогоднішній день ми взагалі не можемо говорити ні про режим роботи, ні про структуру навчального року, маю на увазі у цьому конкретному закладі на 2015-2016 навчальний рік, тому що ці документи наразі ще не є затвердженими. Чи ходитимуть учні п'ятої школи в другу зміну, стане відомо лише наприкінці серпня. Але освітяни виправдовуються. Місць в ужгородських школах не вистачає, от і доводиться викручуватися. Тож, схоже, не лише батьки учнів п'ятої школи мають бути готовими, що вже з вересня їхнім дітям доведеться навчатися у післяобідню пору. Максимальний бал на ЗНО набрала рекордна кількість закарпатців, попри те, що у загальному рейтингу наші випускники – одні із гірших в Україні. За результатами цьогорічного тестування набрали по 200 балів 25 закарпатців. Це найбільша кількість 200-бальників за останні роки. У 2012-му таких розумників на все Закарпаття було 9, у 2013-му – 8, у минулому ж році – всього 7. А учень Ужгородської школи номер 6 отримав максимальні 200 балів – одразу із двох предметів – української мови та літератури і біології. Для отримання найвищої оцінки за базовий рівень можна було зробити 3 помилки, а за поглиблений рівень – 5 помилок. Закарпатці стали біднішими на чверть, а витрати населення підвищилися на 12,5%. Якщо наприкінці 2013 року лише 1% населення не вистачало грошей навіть на їжу, то у першому кварталі 2015-го ця цифра збільшилася до 6. При цьому вдвічі скоротилася кількість респондентів, яким вистачає грошей на купівлю побутової техніки. А оскільки розмір мінімалки не збільшувався вже 2 роки і зупинився на позначці 1218 гривень, то й доходи великого прошарку працівників бюджетної сфери не збільшувались. Коротко про секрети формування сімейного бюджету та правильної економії нам розкаже доцент кафедри фінансів і банківської справи економічного факультету УЖНУ Ніна Пойда-Носик. Вітаю вас. Вітаю вас. То як розпланувати бюджет родини так, аби не жити від зарплати до зарплати? Ви знаєте, ще в давньому Вавилоні були 5 правил грошей, що багата людина і той, який хоче дійсно справді забезпечити своє майбутнє, повинен відкладати. Причому відкладати з будь-якої величини доходу. От є 3 складові – 10% на доброчинність, 10% на інвестиції, 10% на заощадження. І бюджет сім'ї насправді складається завжди. Термін бюджет взагалі складається з 2 компонентів – це є доходи і є витрати. Якщо чіткий контроль люди в межах сім'ї здійснюють за доходами – з одного боку, з другого боку, за витратами, то і шукають резерви зростання доходів, а з другого боку, можливості економії витрат. То я думаю, що така сім'я зможе забезпечити собі достойне майбутнє. Складно зменшити витрати, бо ціни збільшились зараз, і один із методів є записування цього всього. Чи діє це? Абсолютно вірно. Записування витрат дає можливість контролювати. От коли людина закінчився місяць, де гроші ділися, ніхто не знає. А коли є чіткий контроль, то можна побачити, що така, навіть можна аналізувати, скільки відсотків пішло на оплату комунальних послуг, скільки відсотків пішло на харчування, скільки відсотків пішло, умовно, на одяг, на інші потреби. І таким чином можна вже несуттєві статті витрат коригувати для того, щоб зменшити і мати можливість виділяти кошти на найбільш суттєві статті, які забезпечують життєдіяльність сім'ї. Економісти кажуть, що потрібно відкладати кошти, навіть якщо дуже малий є заробіток, але де тоді знайти його, якщо все ж не хватає відкладати їх? Насправді це в мисленні, це в думках у людини, тому що умовно, якщо ви отримуєте 1000 гривень, і ви 100 гривень, 10% від цієї суми собі відкладете на майбутнє, то на 900 гривень зможе людина прожити, зможе, щось уріже, якісь економію витрат тих же здійснить і зможе собі забезпечити. І питання виникає часто, скільки таких грошей повинно бути заощаджено. Ну, як правило, фахівці кажуть, що такої суми коштів повинно бути стільки, щоб забезпечити собі як мінімум 3 найближчі місяці свого існування. Ну, в кращому випадку рік.
А де знайти оцей додатковий дохід? Як це зробити правильно? Додаткові доходи, ну, якщо ми говоримо вже про пошук джерел фінансування, то, як правило, це є основна заробітна плата. Крім того, якщо все-таки правильно здійснювати управління коштами особистими, тобто відкладати частинку коштів на інвестиції, то можна окремо поговорити про елемент інвестування. На сьогоднішній день джерелами інвестицій, або куди саме вкладати можна кошти, це є банківські депозити, найбільш поширені, я говорю про ті, які існують на сьогоднішній день. Це є банківські депозити, це є пайові внески в пенсійні інвестиційні фонди, це є золото, нерухомість, це є навіть вироби мистецтва. Ну і, звісно, немаловажне значення має це договір страхування. Знаємо, що на економічному факультеті проводять лекції, тренінги з правильної грамотності, так, фінансової грамотності. Вони закриті чи слухачами можуть бути будь-хто, бо вчитися правильно витрачати і заробляти ніколи не пізно. Дуже цікава загалом програма тренінгів. Ми проводили тренінги для школярів, для старших класів, щоб зрозуміти, наскільки діти усвідомлюють витрачання коштів, наскільки вони можуть власне мислити фінансово грамотно, наскільки можуть планувати своє майбутнє. На банальних прикладах – планування дня народження. Так само ми проводили тренінги для студентів. Але, наскільки мені відомо, на сьогоднішній день взагалі діє, розробляється програма в межах України щодо впровадження вивчення окремого курсу фінансової грамотності як в школі, так і в університеті. Я вважаю, що це є початок правильного мислення для будь-якої особи. Тобто кожна людина повинна розуміти і нести відповідальність самостійно за своє майбутнє. Я дякую вам за розмову, до побачення. Дякую, до побачення. Нашим глядачам, я нагадую, ми спілкувалися із доцентом кафедри фінансів і банківської справи економічного факультету УЖНУ Ніною Пойдою-Носик. Говорили про те, про секрети формування сімейного бюджету та правильної економії. Рукавички, нагрудні серветки, шприци у стоматолога повинні бути одноразовими. Стерильність – це обов'язкова умова для ефективного і безпечного лікування зубів, адже існує загроза підчепити навіть ВІЧ-інфекцію. За статистикою, найбільше людей інфікується саме в манікюрних салонах і стоматологічних кабінетах. Як переконати, що у стоматолога стерильно і все обладнання безпечне, знає Олександра Туранова. Безпека пацієнта – беззаперечний пріоритет для лікарів клініки сімейної стоматології. Дезінфікувати руки, вдягати одноразові гумові рукавички та відкривати герметичний пакет зі стерильними інструментами стоматолог має у присутності клієнта. Людмила Гав'як вимоглива до гігієни, тому завжди перевіряє такі нюанси і довіряє далеко не всім клінікам. Для мене дуже важлива стерильність. Я, якщо не побачу, що лікар-стоматолог при мені відкриває інструменти, чисто стерильний, до нього в крісло ніякому разі не сяду. В наш час є дуже багато різних інфекцій, наприклад, таких як СНІД, гепатит і багато інших. Я описаюсь дуже цього, щоб мені не занесли. Особливо через маніпуляції лікаря-стоматолога. Денис Вербовський працює стоматологом більше 15 років. Переконаний, жоден професіонал не згодиться працювати у клініці, де стерилізації не приділяють необхідної уваги. Турбіння наконечники, якими стоматолог обробляє порожнини рота, мають найвищий рівень небезпеки зараження. У них неминуче потрапляє слиста кров пацієнта. Тому цей момент роботи стоматолога обов'язково потрібно контролювати, бо не кожна клініка може собі дозволити спецприлади для чистки обладнання. Одна з основ довіри відносин, взаємовідносин між пацієнтом та лікарем, тому що якщо не буде стерильного інструмента, то не буде і пацієнтів. В нашій клініці до цього ставляться дуже ретельно, до стерилізації. Використовуються сучасні стерилізаційні методики з сучасними засобами гігієни. Для стерилізації стоматологічних приладів найкраще використовувати сучасний автоклав німецького виробництва. Він має функцію вакуумного сушіння і гарантує повну чистоту з європейською точністю при температурі 134 градуси за Цельсієм. Разом з інструментами в автоклав закладаються і спеціальні тести, які змінюють свій колір, коли температура досягла певної величини. Для контролю рівня стерилізації ми користуємося індикаторами, які в обов'язковому порядку перед автоклавуванням ставимо в автоклав. Це все робиться для того, щоб ми на 100% були впевнені в стерилізації інструментів.
Ще один важливий нюанс – дотримання всіх вимог служб санітарного контролю. Фахівці Ужгородської СЕС перевіряють клініку регулярно. Клініки сімейної стоматології – це нова клініка. Вони заключили теж з нами угоду на проведення лабораторного контролю. Проводиться лабораторні дослідження стерильності інструментарію, проводиться лабораторні дослідження посіву повітря на стерильність у хірургічних кабінетах, проводиться контроль щомісячно, щоквартально, там по показникам. Тож, коли наступного разу збиратись до дантиста, звертайте увагу не лише на доступність цін та розміщення клініки. Переконайтеся, що у закладі ретельно ставляться до гігієни і стерильності інструментів, бо ж від цього залежить ваша безпека та здоров'я. Пробігти 10 кілометрів найшвидше у світі. Саме це наступного місяця у Франції спробує зробити закарпатський марафонець Дмитро Іваниш. Колорит у цій події додає той факт, що спортсмену 57 років. Ветеран, між іншим, на днях повернувся з Хорватії з перемогою. І це не єдиний марафонець, який приносить славу нашому краю в Європі, каже Денис Фазикаш. Щодня по 10 кілометрів, зранку та ввечері, навіть у цю неймовірну спеку. Ветеран Дмитро Іваниш уже місяць зосереджено готується до чемпіонату світу, який відбудеться в серпні у французькому Ліоні. Йому 57, але почувається молодим. Спортом займається все життя. Минулого тижня приїхав з Хорватії, де найшвидше пробіг 21 кілометр за півтори години. Але часу на відпочинок нема. Чи дощ, чи сніг, чи мороз, чи жара така, приходиться бігати, інакше результату ніяких не буде. Спортсмени всі такі, котрі заїдає, знаєте, хоче що більше і більше. І воно так у мене завжди виходить, що якісь вершини достиг, і так далі воно до теперішнього часу. Таких легкоатлетів в області чимало. Один з них – Едуард Гапак. Він постійний учасник європейських та світових перегонів. Бігав навіть на відомому нью-йоркському марафоні. Зараз знову на валізах. На цих вихідних він бере участь у турнірі в Словаччині. Зізнається, бігати за кордоном набагато вигідніше – фінансово. Кожен труд, хочеться, як кажуть, трошки щось заробити, повинно щось оплачуватися. І тому спортсмени, скажімо, за останні роки рівень змагань на Україні з легкій атлетиці дуже знизився. І всі атлети, які займаються, вони виступають, як кажучи, практично за кордоном. Це може бути Словаччина, це може бути Польща, може бути Германія, Франція взагалі. Експерти відзначають, на Закарпатті марафонські традиції досить сильні. Завдяки традиційним турнірам в Ужгороді наприкінці 90-х. Зараз марафонців практично не підтримують через відсутність фінансування. Єдине, чим допомагають в Ужгороді – оформити документи на виїзд за кордон. Спортсменам відкривати візу. Тому що, ви знаєте, навіть візу, щоб відкрити, то тоді товариство «Динамо» перед консульством, листи, гарантійні листи і так далі. Фінансово практично ми не маємо можливості зараз їх підтримувати. І виходить, в Європі вони зірки, а тут практично невідомі. Попри це, спортсмени запевняють, будуть і надалі працювати на спортивний імідж Закарпаття і України. І вже у серпні обіцяють привезти нові перемоги. На вихідних до лісу зась. Надзвичайна 5 класу пожежна небезпека очікується на всій території Закарпатської області 10-12 липня. Про це йдеться у повідомленні Закарпатського центру з гідрометеорології. Тому на вихідних забороняється випалювати суху траву на земельних ділянках, що примикають до лісу. Не можна розводити багаття і заїжджати на територію лісового фонду транспортним засобом. При 5 класі пожежної небезпеки відвідувати хвойні насадження взагалі заборонено. На цьому у нас усе. Будьте уважними і бережіть природу, бо ліси – це багатство Карпат. Сонячних вихідних і до зустрічі!